З нами Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки. Пане Артеме, вітаємо вас. Добрий день. Вітаю. Ну, почнемо з сьогоднішньої, вранішньої, ранкової, точніше, теми. Зокрема, те, що росіяни відчайдушно розганяють тему «Україна почала контрнаступ». Вже є певна реакція з боку там наших військових, і вона досить красномовна. Нагадаю, виглядає вона ось так. Але, тим не менш, і нас попереджають, що росіяни вже заготували дуже багато відео і фотоматеріалів, які вони періодично будуть вкидати в інформаційний простір, щоб начебто проілюструвати наші втрати і ще багато чого. Ми про фейки хочемо поговорити. Ну, давайте почнемо з цієї істерії. До чого вона? Швидше, істерії як такої немає. Тобто те, що ми бачимо, що частина воєнкорів про це пише, частина телеграм-каналів про це пише, це теж виглядає як певна злагоджена річ. Тому що український контрнаступ справді не буде як якесь явище, яке почалось в 8 ранку якогось дня, протривало тиждень і завершилось перемогою. Контрнаступ – це буде тривалий процес, він уже іде, як про це говорить багато наших очільників. Росіяни, що вони роблять? Тобто у них йде класична інформаційна операція, вони накручують самих українців, покладають дуже великі надії на те, що ось контрнаступ іде, вони піднімають планку очікувань, що в якийсь момент скинути її вниз і працювати з тими слабкими групами населення, українцями, показуючи, що, ну дивіться, ж результату немає, який ви чекали, а як добре все починалося, ми аж перелякалися, а дивіться, все одно нічого особливо не відбулось, ну просунулися на 200 метрів. Угу. Тобто в даному випадку я бачу не істерію, я бачу сплановану інформкампанію з їхнього боку, як реакцію на нашу інформкампанію, на нашу інформаційну операцію, яка теж відбувається, і яка полягає в тому, щоб максимально заплутати ворога, щоб він не знав, в чому полягатиме контрнаступ, де він почнеться, як він відбуватиметься. Чи маємо ми реагувати на ось такі вкиди? Ні, звичайно, ні. Але мовчати теж ми не можемо? Наша мовчанка не має бути мовчанкою, вона має бути певним продукуванням смислів і наративів. Ми не маємо реагувати на дезінформацію чи на якісь інформаційні вкиди, ми маємо створювати свою інформацію, свої новини. Тому на кожну їхню істерію робиться те, що й робиться. Ідуть звіти нашого генштабу, ідуть звіти відповідальних осіб з Міністерства оборони, в яких чітко розказується, куди ми просуваємось, як ми просуваємось. Плюс є окрема історія з добровольчими, називаємо так, бригадами, добровольчими батальйонами самих росіян, які розпочали громадянську війну всередині Росії, розпочали звільнення окремих міст, регіонів від терористичної влади. Зрозуміло, що українці дивляться на це з повагою, з підтримкою психологічною. Тобто ми раді, що нарешті росіяни, частина росіян побачили і борються з своєю владою. Пане Артеме, взагалі, якщо так підсумувати попередній підсумок, да, зробити, раніше можна було стверджувати, що росіяни, ну, мабуть, єдине, що навчилися за той же тривалий час ще радянського часу робити, це робити пропаганду, і вони її робили переважною мірою замість того, щоб модернізувати своє суспільство. За останній рік, трошки більше, ми побачили, що вони навіть воювати не вміють по-справжньому і лише створюють інформаційні атаки і дії. От, в принципі, на вашу думку, наскільки ефективні їхні ці інформаційні операції? Адже, ну, вони останнім часом виглядають доволі примітивними. То важко поранений Залужний, то вбитий чи недобитий Буданов. Ну, це ж речі, які дуже легко спростовуються, а тим не менше вони витрачають колосальні зусилля на розповсюдження цих фейків. Ви знаєте, я взагалі не вважаю, що росіяни вміють робити пропаганду. Вона в них завжди була примітивна, і вона базувалася на кількох базових таких моментах. Перше, вони керуються в своїй роботі, в усьому, і в пропаганді в тому числі, теорією хаосу, яким вони хочуть управляти.
Тобто вони розділяють групи, розділяють індивідів і намагаються володарювати в цьому розподілі. Вони залякують, вони вкидають різні вигадки, щоб люди почали сумніватися, теорії змови, так далі, і так далі. Проблема цього поширення хаосу в тому, що він дуже легко перевіряється і дуже легко людьми, які мають достатньо навичок, достатньо в голові клетки, ці всі історії відкидаються. Другий момент, який вони використовують, це неочікуваність. Тобто існують якісь стабільні суспільства, стабільні групи, які існують за певними правилами, як приклад Британія, наприклад, до Брекзиту. І вони не очікують, що ці правила будуть порушуватися. І росіяни влазять в ці суспільства, влазять в ці групи, максимально порушують ці правила, і за рахунок неочікуваності цей хаос починає поширюватися. Так, це дає певний результат в короткостроковому періоді. Те, що росіяни робили в Британії під час пропаганди Брекзиту, це, звичайно ж, було дуже неочікувано для британців, дуже мало великий ефект на результати референдуму. Але коли суспільство, коли групи, коли індивіди розуміються, вони розуміють, що хтось діє не за правилами, хтось грає в Чапаєва, вони збираються і починають протидіяти. І в результаті росіяни втрачають повністю все, що вони отримали. І знову ж таки, приклад тої самої Британії, всі зусилля, всі гроші, які вкладає Росія в Russia Today, Sputnik News, Anna News, вони мізерні в Британії, тому що побороти той самий домінуючий мовник BBC вони не можуть. Те саме відбувається в Україні. Вони максимально намагаються нас розподілити, створити ситуацію розбрату і хаосу, кинути дуже різні байти дезінформаційні, щоб ми всі говорили про різне. Умовно кажучи, мій улюблений кейс, приклад, який я це називаю, жовтий чи блакитний колір має бути на прапорі зверху. От вони такі дрібниці вкидають, ми сперечаємося, і вони це роблять дуже зненацька. Як тільки суспільство зібралося, як тільки суспільство організувало інституції, наприклад, у нас є головнокомандуючий, який пише і говорить, що треба. У нас є голова Офісу Президента, який пише в ребусній формі, що потрібно. І журналісти, і люди розуміють, що якщо хочеш щось дізнатися, бери звідти. Все, в такій ситуації росіянам нема чого робити. Що вони придумають? Залужний помер, його немає, він давно нічого не писав. Вони більше просто не мають інших інструментів, щоб щось нам нав'язати. І, звичайно ж, це абсолютно недієво, абсолютно неефективно. Якісь люди цьому вірять, але загалом суспільство протидіє таким дезінформаційним атакам. Тому їхня пропаганда не є ефективною, вона є нагла, вона гопницька пропаганда, але вона в довгостроковій, не в середньостроковій перспективі неефективна. Пане Артеме, ще два моменти дуже хотілося б з вами обговорити. Давайте я тобі Пригожина у ці заяви залишу. Добре. А я знаєте, що вас спитаю? Пане Артеме, ви кажете, ну і це резонно абсолютно, що треба перевіряти інформацію. Дуже багато сиплеться на етапі перевірки. Скажімо, у хлопців, дівчат на передовій немає часу на перевірку. Ну і зачасту, чи є якісь такі фейки, розраховані виключно на наших бійців, які зараз на передовій, і взагалі який психологічний тиск на них здійснюється, і як цьому можна протистояти? Що роблять росіяни? Вони ж використовують не тільки неправдиву інформацію, вони використовують широченну мережу псевдоекспертів, псевдоорганізацій. Тобто вони працюють з конкретними людьми, з конкретними організаціями, які не кажуть, що вони за Росію, які не працюють публічно на Росію, але, звичайно ж, вони починають сіяти сумніви, починають поширювати російські наративи, хоча вони є українцями і знаходяться в Україні. Росіяни активно фінансують таких людей не публічно, обережно. Ці люди пишуть дуже багато речей, які викликають сумніви у наших бійців. І що робити в цій ситуації? Чітко обрати для себе довірення джерела інформації. Це може бути вужчий спектр цих джерел. Він може не закривати всі потреби. Тобто, можливо, там не буде якоїсь аналітики, можливо, там не буде якихось емоційних заяв. Але якщо ти читаєш, умовно кажучи, Залужного, Маляр і ще кілька там десяток імен, які пов'язані з державними органами влади, то швидше за все ти матимеш ту інформацію, якій можна довіряти.
Як тільки ти виходиш за межі цієї інформації, будь готовий, що на тебе може впливати ворог. Кожен вибирає сам для себе, де це межа критичного мислення, як багато всього читати можна і як багато всьому довіряти можна. Я, наприклад, в силу роботи, у мене є чат-бот, який збирає повністю підтягує інформацію з ворожих телеграм-каналів, з ворожих соціальних мереж, і щодня я бачу до 400-500 повідомлень, які пишуть російські воєнкори, всі ці Сладкові, ну і так далі, і так далі, будемо називати прізвища. Тобто я бачу їхню пропаганду прямо зсередини. Звичайно, що я їй не вірю, я не довіряю їй, я бачу ці механізми. Але є люди, які це будуть читати, будуть це довіряти, і їх треба обмежувати від цього. І звичайно, що певна має вестися робота на рівні держави в плані обмеження доступу до тих чи інших каналів інформації. А от те, що відбувається зараз навколо Пригожина, чи навіть не навколо, а й ним, власне, ініційоване, ну, нібито ж людина від першої особи говорить, ми розуміємо, що він ворог, але важко не звернути увагу на цю інформацію, але вона іноді доволі дивна, можливо, і справді у них там таке відбувається, а можливо і ні. От на вашу думку, як тут спробувати відділити зерна від плевел, так би мовити? Я більш того скажу, що, наскільки я розумію, пане Артеме, ви взагалі проти того, щоб обговорювати заяви там Пригожина і т.д. і т.п. Обговорювати можна ні, але мати на увазі і розуміти, про що йдеться, фахівцям принаймні треба. Не те, щоб я був проти обговорювати, я скоріше проти, щоб їх поширювати в тому вигляді, в якому вони є. Тобто поширювати без купюр, без коментарів, без аналітики – це неправильно, тому що це грає на руку ворогу. Якщо ми з вами зібралися і обговорюємо, і аналізуємо, що мається на увазі, ну, очевидно, що це не є погано, тому що ми підходимо з позиції критичного мислення. Щодо Пригожина, у мене, як в тому анекдоті, є дві позиції, дві ідеї, і залежно від того, яка насправді справдиться, далі будемо бачити, як розвивається сценарій. Перша, в яку хотілося б вірити, тому що хочеться хорошого, хочеться перемоги, це те, що Пригожин, будучи дуже таким хитрим, класичним архетипом лиса, зеківського лиса з Росії, він вже зрозумів, до чого все йде, і обережненько стеле собі соломкою, обережненько підкладає собі можливості, щоб потім на суді сказати, так я ж завжди був за Україну, я натякав, я все робив, щоб допомогти вам. І цим самим отримати собі, ну, якщо не помилування, то хоча б кращі умови перебування. Це як той генерал Гітлера, який втік на літаку і приземлився мало не в Москві і потім зливав всю інформацію про штаб Гітлера. Ну, можливо, це є і хотілося б, щоб так було. А з іншого боку, реальність завжди не така хороша. Я думаю, що має все ж таки місце тонка гра ФСБ, як вони роблять з цим самим Гіркіним, коли вони через нібито своїх ватажків зливають приємні нам солодку інформацію, міфи, що нібито у них там все не все гаразд, і вони між собою борються. А насправді все це, ну, певна гра і певна театральна постановка. Швидше за все, другий варіант працює, бо готуватись треба до поганого, але хочеться вірити все ж таки в перший. Дякуємо дуже, будемо вірити. Дякуємо, пане Артеме.